У спішній роботі українських ракет по Севастополю передували спільні спецоперації ГУР та СБУ. Служби систематично знищували флот надводними дронами і системи протиповітряної оборони окупантів. Вибухнуло декілька установок С-400 «Тріумф». І детальніше про роботу українських спецслужб і перспективи на фронтах ми говоритимемо із Іваном Ступаком, військовим експертом Українського інституту майбутнього, колишнім співробітником СБУ. Пане Іване, я вас вітаю в ефірі марафону. Да, добрий день, студія, вітаю вас, дуже дякую, що запросили. В одному зі своїх інтерв'ю тиждень тому ви згадували операцію ГУР на газовидобувних платформах, і ще тоді ви казали, що ця операція може бути частиною великого плану. Скажіть, от зараз ми бачимо реалізацію цього плану, і якщо так, то які тоді наступні його етапи? Ні, ну давай так, ми ж не знаємо, що буде далі. Хай так і буде далі. Слухайте, це як людина, яка робить виставу, да? Ну, нам ж не треба знати, що відбувається за лаштунками. Ми хочемо бачити, як цивільні, да? А роботу довіряти там, тим людям, які розбираються. От це дійсно, це частина того задуму, який є. Він великий, але він багатоетапний. Ось ми бачимо окремі етапи, як реалізується. Але я хочу ще додати до ваших слів, що в цій роботі задіяно не тільки головне управління розвідки, да, просто його там згадують, воно більш медійно там з'являється більше широко, але всі органи, там правоохоронні, спеціальні, українські, приймають участь в цій роботі. Це СБУ, це і Нацполіція, різні департаменти управління, різні регіональні управління, це і НАБУ, це і ДБР. Всі задіяні, всі працюють на єдиний важливий результат. І ми зараз бачимо ці прильоти. Я думаю, що ну, це дійсно таємниця, і всі передбачають, що будуть додаткові прильоти. Але ж ще раз, це не лінійне планування, що ось вибрали цілі, влучили. Ви зверніть увагу, що підгадали той момент, коли там буде певне зібрання, і для того, щоб максимізувати втрати серед російських загарбників, туди здійснили цей удар. Стосовно, до речі, цього удару, про який ви зараз кажете, по Севастополю, а власне, де ж їхнє ППО? Росіяни так хизувалися ним. Там Путін казав про величезні темпи виробництва ракет С-300. Де це все? Виникає питання, чи можуть вони взагалі ефективно якось протистояти нашим повітряним атакам? Можуть. Давайте будемо прямо казати. Можуть, ППО в них достатньо, ракети, як пам'ятаєте, як так, да, вище кришки. А чому тоді прилітає? А тепер дивіться, це ж ракети, це ракета, є ще ж комплекси спостереження, є очі, да, є вуха. І ось ця багатоскладова операція, коли позбавили очей Російську Федерацію на бурових цих вежах Бойка, і вони не змогли побачити. Це означає, що наші військові, наші розвідники, контррозвідники, вони спрацювали таким чином все. Ну, все праця, щоб приліт був максимально ефективний. Так, там були, звичайно, ну і не дуже вдалі, скажімо так, операції, коли збивали наші безпілотники, але тим не менше, один там з трьох, з чотирьох долітає, наприклад, або там одна з двох ракет долітає. Це вже велике досягнення. Ще раз кажу, наші розвідники, ну наші спеціальні органи, вони мають інформацію з Криму. Я так для себе відчуваю, ну майже в режимі онлайн. Да, вони знають, як пересуваються російські керманичі, маничі, там колаборанти, варяги, які приїздять з території Російської Федерації для роботи на території Криму, де військові розміщуються, де наради будуть, коли наради будуть, щоб приліт був максимально вибуховим. А тут лише робота спецслужб, чи можливо місцеві якісь партизани є? Хто надає цю інформацію? Так, дивіться, це синергія, да? Не можна казати, це тільки місцеві дають. Ну, зрозуміло, що там є якісь люди. Ми не знаємо, скільки їх, де вони. Можливо, це умовно там дві людини, а можливо і 2002 людини. Це ще раз, це люди, які дають інформацію. Друга з тих складова – це технічна розвідка, це перехоплення різноманітних повідомлень, смс-ок, листів, якихось розмов по радіостанціям російських. Умовно, там десь мамі позвонив, сказав, мамочка, я тут уже в ППО, от в Криму, в Севастополі, та наші військові, ага, дякуємо, зрозуміло, там ППО, да? Це супутникова розвідка про переміщення, це ну, там, різних військовослужбовців там, в орденах, в погонах російських, або там, штабів, де розміщуються, або техніки. Ну і, звісно, це наші західні друзі, які через свої джерела почули, побачили і передали нам для реалізації певну інформацію.
Ну, є ще, наприклад, такий факт, як фотографії знаменитого цього чоловіка в нижній білизні на фоні тріумфів. Мальчик в трусиках, так. Всі пам'ятаємо. Як думаєте, такі фотографії теж використовуються із соцмереж? Звичайно, звичайно. Я ось до чого веду ще, що, щоб наші громадяни розуміли, коли, ну, на жаль, є ще люди, які не розуміють, а чого не можна викладати, як працює наше ППО. Ну і що, ну я тут показую небо, тут видно один ліхтар і все. Що тут такого? Але люди, які там з того боку сидять, вони теж можуть там по там невеличким якимось там, наприклад, там не знаю, там крещик будівлі якоїсь, да, на фотографії або там ліхтар, вони можуть зробити чітку геолокацію, прив'язатися. Ага, тобто фотографія була зроблена тут, тут розміщується, і потім організувати приліт. Я думаю, що ну. Те, що думаю, я впевнений, що наші служби спеціальні теж моніторять російські пабліки різноманітні, воєнкорів. Не тільки просто, щоб почитати там і там потішитися, так, як вони там скиглять. Ні, а для того, щоб зрозуміти, де, коли, де вони розміщувалися. Можливо, якісь помилки були допущені. О, до речі, до вас такий чудовий приклад. Минулого року був вдалий, надзвичайно вдалий приліт нашими військовими організований по базі розміщення вагнерівців. І тоді, на жаль, Євген Пригожин не загинув. І тоді все дивувалося, а як здогадалися, да, куди приліт був? Просто фотографія, яка була опублікована буквально там за декілька годин до цього, і на краєшечку було публіку, там така вивіска була, да, ЖЕК, номер такий-то, така-та вулиця, ну, місто зрозуміло було. Наші військові зробили геолокацію, ідентифікували і організували приліт. І дуже часто, до речі, після таких прильотів ми дуже швидко бачимо вже викладені в інтернеті фотографії з супутників, наслідків цих прильотів. Я так розумію, що спостереження з супутників – це теж важлива частина, так, цієї роботи? Звісно, 100% до та після, да, аналіз. Розуміли, що не після кожного прильоту можна отримати, наприклад, верифіковані дані щодо знищення російської техніки, наприклад, на аеродрому. Да? Там немає можливості там підняти дрон і сфотографувати, і зрозуміти, там чітко прилетіло чи не чітко. Прилетіло. Не завжди росіяни щось про це кажуть. І ось тоді використовуються супутники для, скажімо так, aftermatch review, коли після, ну, там, після удару з'ясовують, ага, так, ми мітили сюди, сюди, в принципі, попало. Чітко, супер. Інформація була класна, джерело, яке дає цю інформацію, надійне, втрати у росіян суттєві, тому будемо працювати далі. Або навпаки, о, ми мітили в одну сторону, не влучили. Чого? Можливо, з координати були якісь проблеми, можливо, радіоелектронна боротьба росіян працювала, можливо, людина, да, там, неправильну інформацію дала, і тут уже з'ясувати, він умисно не дав таку інформацію, або там навпаки. Ну, тут, це, ну, це велике таке, знаєте, коло для роботи. А якою ви бачите подальшу деокупацію Криму? Я маю на увазі, це буде сухопутна операція. Чи от ми бачили, росіяни свого часу рили там вздовж берегів, в окопи. Можливо, це десантування буде. Ми бачили, що ГУР висаджувалися, в принципі, вже там. Як це буде, на вашу думку, зроблено? Зрозумів ваше питання, але дивіться, до Криму ще дуже-дуже далеко. Я далекий від переможних реляцій, що ура, зараз ми в Криму. Ще раз, до Криму ще ми не дійшли навіть там половини дистанції. По-друге, Крим – це надзвичайно захищена фортеця, і нашій владі, от коли ми підійдемо разом з Генштабом, з військовими, доведеться визначати великі питання, да? Задавати собі великі питання, щоб отримати великі відповіді. Да? Яку кількість наших хлопців та дівчат ми готові втратити ще для деокупації Криму. Я розумію, що це дуже неприємне питання, але тим не менш, після якої цифри ми будемо вважати втрати неприйнятні для нас? Умовно, 10 тисяч, 15 тисяч, 150 тисяч. Яка ціна цього Криму? І важливо звільнити Крим прямо зараз? Чи давайте, може, там якимось там гібридними шляхами або безпосередніми обстрілами безпілотників без задіяння наших військових? Або це будуть дипломатичні шляхи на 100%, або тільки на 30 дипломатії, 70, буде, це буде обстріли, це ракети, це блокада, це ембарго. Тобто з Кримом ще це дуже-дуже далеке питання, і поки що давайте не поспішати. А тоді про людські ресурси росіян. Ми теж розуміємо, що вони, мабуть, не зовсім безкінечні. От кілька днів тому минув рік фактично з їхньої так званої часткової мобілізації. Як би ви оцінили результати тієї мобілізації? Бо в деяких пабліках вже пишуть, що нібито кого тоді призвали, вже їх майже всіх втратили.
Ну, там мобілізація вже закінчилася, ми будемо прямо казати. Дивіться, росіяни вже починають нову хвилю, вони вже розмірковують, там, проводити тотальну мобілізацію чи не проводити. Да? Тотальна, але це багато викликів, що робити з президентською кампанією Путіна. Да? Якщо зараз оголосити мобілізацію, тоді це може бути осередки соціального невдоволення, да? Не дай Боже, ще якісь там болотна площа вийдуть люди. Взагалі це росіянам зараз не подобається, Кремлю. Тому вони пішли по такому шляху, що починають набирати людей на війну, зрозуміло, за гроші, починають же шукати боржників, які заборгували там перед бюджетом, збанкрутували, і от їх пропонують на війну. І, звісно, шукають громадян іноземних країн. Це країни Середньої Азії намагаються там вербувати, Таджикистан, Узбекистан, Киргизстан, Куба. Ось буквально декілька тижнів тому МВС Куби попередило таку спробу переміщення великої групи людей на війну в Україну. Ми за це дуже-дуже вдячні кубинцям, що вони дозволили. Але ось цікаве було дослідження, здається, це Bloomberg був, да? І вони проаналізували, що середня тривалість життя російського мобілізованого 2 місяці, тобто від моменту вручення повістки до моменту такого некрологу, коли муж, отець і син, брат погиб, героїчно, буквально 2 місяці. Тобто 60 днів – це середній термін життя російського мобіка. Ну, ми, до речі, бачили, що ще влітку іноземні розвідки вони, да, попереджали про можливу повторну мобілізацію. Мається на увазі офіційну, не приховану, як вони зараз набирають. Але я так розумію, на вашу думку, її не буде найближчим часом до виборів, принаймні, так? Ну, дивіться, вони всі готуються. Вони готуються до цього, приймають відповідні законопроекти, електронні повістки, обмеження виїзд за кордон для тих, хто там отримав повістку. Але з іншої сторони, ми бачимо там опосередку, що вони не наважуються організовувати тотальну мобілізацію. По-перше, ну окей, це політичні проблеми можуть бути, да, з виборами, явка на виборах буде провалена, люди будуть на війні. Це економіка. Вони вже, росіяни, відчувають проблему з людьми певного віку, яких можна не те, щоб притягнути, ні, покликати на роботу, на ті ж самі підприємства ВПК. Грошей валюють у ВПК російське надзвичайна кількість. На наступний рік це буде десь під 10 трильйонів рублів. Кому цікаво, там погугліть і переведіть це в долари, бо ну, на рублі ми не розуміємося, але це шалені гроші. На цей рік було передбачено 5 трильйонів рублів, але вони, здається, на червень місяць вони вже все до залізяки вистріляли, їм грошей не вистачило. І тому з людьми теж проблема. Окей, і набирати, друге питання, набрали, а де їх розміщувати? Частин для розміщення військових на території РФ немає. Це знову Білорусь. Забезпечити зимовий одяг, шолом, бронежилет. Окей, автомати вони накліпали, зробили там на кожну по 2 одиниці вистачить, але і техніки немає, на яку саджати цих людей. Тобто багато-багато проблем, багато викликів. І ось зараз вони обмірковують, як це робити, як виходити з ситуації. Ну, гроші, я так розумію, вони шукають, бо були повідомлення, що нібито свій оборонний бюджет вони там збільшили на наступний рік, здається, на 70%. Да, до 10 трильйонів рублів. Звідки у України з економічними проблемами таке збільшення військового бюджету? Поясню таким старим жартом російським. Коли син приходить до татки, питає: татка, ну, я бачив, що горілка здорожчає, да, дорожчає. Це означає, що ти будеш менше пити, а він йому так ніжно відповідає: ні, синку, це означає, що ти будеш менше їсти. В Росії приблизно така ситуація буває. Це вже декілька місяців поспіль росіяни ріжуть, ну росіяни це Кремль, да, ріже бюджети регіонів. Починаючи то, вам тут новий фельдшерсько-акушерський пункт не потрібен, прибираємо фінансування. Ремонт лікарень? Ні, давайте не пізніше, на потім. Да? Прибирають там якісь там надбавки, пільги, тобто за рахунок цього вони збільшують свій бюджет. Ну і звісно, вони вимагають від великого бізнесу сплатити додаткові 300 мільярдів рублів у вигляді добровільного внеску, там, ну, щоб не було проблем. Тобто за рахунок цього вони шукають гроші. Тобто, щоб не було протестів внаслідок офіційної мобілізації, виходить, вони нариваються на ці протести внаслідок масового зубожіння людей? Ну, поки що вони так обережно так стрижуть росіян, да, щоб там забирають, начебто і грошей менше стає, але ну такого ж зубожіння критично, да, така критична маса, коли люди все починають вже скаженіти, виходять на вулиці, такого вони не допускають. Вони
забирають від людей гроші, а одномоментно вони контролюють ситуацію дійсно там якимось там, ну, ФСБ дійсно, ФСБ контролює в різних регіонах, заміряє настрої населення, і де, наприклад, є там певне соціальне недоволення, вони там починають десь там задобрювати якісь там масові заходи роблять. Ну, це ж росіяни, да? Там хліба, зріліч, да? Поставити картонного Байдена та картонного Зеленського, ходити плювати, все, ну, ці от фігурки, це для них буде таке, знаєте, ісконно руське удовольствие, національна забава, і вони будуть задоволені і не будуть питання задавати незручні. Пане Іване, я вам дуже дякую за, як завжди, цікаву розмову. Дякую вам. Це був Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, колишній співробітник СБУ.